как раз осмочнее. Вітаю всіх на моєму каналі у Світлани Гостях. Сьогодні я розкажу, як я жарю лисички. Дивіться, які гарні лисички. Спочатку потрібно їх почистити від цього листячка, піска. Якщо є, обрізати тут корінь, який залишився після того, як ви його зрізали в лісі. І гарненько промити. Це промиється водою. Зазвичай лисички рідко бувають червивими, може, якщо дуже старі вони. Такі пахнющі, смачненькі будуть. Перебираємо так всі грибочки. Бачите, залишились землею з корінцем. Обрізаємо. А тепер потрібно промити ці грибочки, щоб між цими складочками не було піску. Промити гарно під проточною водою. І можна приступати до жарки цих грибів. Промиваємо добре під проточною водою. Стараємося вимити між цими складочками весь пісок. Бачите, пісочок. Щоб потім під зубами не хрумків. Все одно грибочки можна приступати до жарки. Грибочки помила, і тепер потрібно їх порізати на невеличкі шматочки. Я це роблю ось так. Дивіться, як гарненько, бачите. Можна ось так. Як вам до вподоби, нарізайте невеличкими шматочками. Ніжки також я обрізаю. Звичайно, ось такі маленькі грибочки різати не потрібно. Ось грибочки я порізала. Тепер потрібно їх підсмажити на сковорідці. Тепер потрібно випарити вологу із грибочків на великому вогні. Їх треба просушити. Потрібно, щоб вся волога вийшла із грибів. Бачите, не мокренько. Потрібно їх підсушити на великому вогні. 5. Випарюємо на сухій сковорідці. Олію ми будемо додавати пізніше, коли вся волога вийде. Бачите, скільки води? Поки грибочки випарюються, наріжемо напівкільцями цибулю. Дивіться, пройшло буквально 5 хвилин, і ось і волога випарила. Бачите? Тепер потрібно добавити порізану цибулю. Розжарити. І добавити олію. Ось сковорідка вже сухенька, можна додати олію. Як вам подобається, більше, менше, в залежності від того, наскільки ви любите, щоб була олія присутня в вашій страві.
це. Зараз трішечки прожаримо під відкритою крошечкою, а потім під закритою. Цибулька трішки піджарилась, і тепер я зверху присолюю грибочки. І гарненько перемішую. Зменшую газ, накриваю кришкою і жарю на маленькому вогні. Ще хвилин 15. Звичайно, треба декілька разів перемішати, щоб грибочки не підгоріли. Все, пройшло 15 хвилин. Грибочки потушилися. Цибуля стала м'якенькою. Грибочки готові. Тепер потрібно додати сметану. Приблизно 1,5 ложку. Ось так. Грибочки зменшились, будь-які. Раза два. І ще тушкуємо під закритою кришкою хвилин 5. Накриваємо кришкою і чекаємо ще 5 хвилин. І грибочки будуть готові до вживання. Пройшло 5 хвилин. І грибочки підсмажились. Протушкувалися в сметані. І ось, які гарні. Можна вже їх їсти. Яка краса. Осмачні. А щоб ще було смачніше, можна притрусити петрушку або кропом. Ось така краса. Осмачні, аромат. Приємного апетиту.